До суду прийшов головний спеціаліст юридичного відділу апарату облдержадміністрації Сергій Калиняк, головний спеціаліст юрисконсульт департаменту фінансів облдержадміністрації Михайло Євчук та заступник директора департаменту фінансів Володимир Чепіль. Від обласної ради на засідання прийшли голова Віктор Овчарук, депутати трьох фракцій та начальниця відділу правового забезпечення Ганна Кузьма. Суддя окружного суду Ольга Чепенюк попросила представників трьох сторін подати необхідні для справи документи. Встановлюючи учасників справи та перевіряючи повноваження представників, суд встановив, що належні повноваження на даний час підтверджені лише одним учасником, представником відповідача Тернопільською обласною радою. Відтак, суд не має на даний час за поданими учасниками справи представником Тернопільської обласної державної адміністрації, представником третьої особи представників третьої особи департаменту фінансів Тернопільської обласної державної адміністрації, не може допустити вас до участі у справі, так як повноваження належним чином не підтверджені на даний час. У зв'язку з такими обставинами суд відкладає підготовче засідання у даній справі. Коментувати позов облдержадміністрації на обласну раду представники обласної адміністрації та департаменту фінансів відмовилися. Голова обласної ради Віктор Овчарук розповів, що облдержадміністрація просить в суду визнати протиправним та скасувати рішення обласної ради про зміни до бюджету на 2020 рік, які депутати прийняли 11 серпня цього року. За словами Віктора Овчарука, поки триватиме суд, обласна рада не зможе розпоряджатися грошима, які були розподілені цим рішенням. Виділено 1 мільйон гривень на лікування та харчування учасників антитерористичної операції. Є у нас заклад «Будинок Малятка», який на сьогоднішній день діти, позбавлені батьківського піклування, знаходяться, і на сьогоднішній день виділені кошти для також їхнього забезпечення, харчування і утримання. Заблоковано також кошти на заробітні плати психоневрологічна Буданівська лікарня. Там потрібно для них 4 мільйони. Ми рішенням сесії змін до бюджету прийняли і виділили їх 2 мільйони. У нас є обласний перинатальний центр, де ми виділили 2 мільйони на створення умов для дітей новонароджених на другий етап реабілітації. За словами заступника директора департаменту фінансів облдержадміністрації Михайла Євчука, директор департаменту Степан Скибеляк зараз на самоізоляції, тому поспілкуватися з ним не вдасться. Незбалансованість обласного бюджету Степан Скибеляк коментував на сесії обласної ради 11 серпня. Майже 3 мільйони не було враховано в цьому рішенні, яке було опубліковане на доплату працівникам по ковіду, по боротьбі з ковідом. Значить, 18 мільйонів, більше 18 мільйонів – це трансферти з місцевих бюджетів, які передаються обласному бюджету на співфінансування об'єктів будівництва, харчоблоків, шкільних автобусів і тому подібне. І третій момент – 1 920 000 на заробітну плату в ТІЗІО пульмонологічному центру. Також тоді голова облдержадміністрації Володимир Труш розповів, чому оскаржує в суді рішення про зміни до бюджету. Ці зміни виконати було неможливо, тому що є висновок департаменту фінансів, також зараз матеріали знаходяться в Міністерстві фінансів, і є грубі порушення, тобто збалансованості цих змін до бюджету. Нагадаю, зараз Володимир Труш перебуває на лікуванні в університетській лікарні. У нього підтверджений ковід. Наступне судове засідання в цій справі має відбутися 6 жовтня. Воно буде підготовчим. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.